Вітаємо наші шановні учасники і учасниці, журналісти, журналістки, діячки, громадські діячі на нашій пресовій конференції Асоціації громадської ініціативи. І ми з вами сьогодні зустрілися в рамках кампанії «Атестація депутатів місцевих рад». Досить така важлива кампанія, вона має національний вимір, тобто ще в 15 обласних центрах така кампанія відбувається одночасно. Ми приєдналися до цієї кампанії як партнерська організація у жовтні цього року, і, власне, це був такий виклик, коли вже кампанія стартанула трохи раніше. Нам потрібно було практично за пів жовтня, листопад і початок грудня зробити всю ту діяльність моніторингу, яка була запланована в рамках цієї кампанії. Трошки про кампанію. По-перше, є окремий сайт, присвячений атестації депутатів місцевих рад, тому що ця кампанія практично понад 8 років існує в Україні. Її почав проводити і започаткував Комітет виборців України, особливо саме Одеська обласна організація. І все стартувало з того, що почалась така кампанія саме для Одеської міської ради. Ну, ви знаєте, що ця міська рада досить таки має посилений вплив на те, що відбувається в місті, а з іншого боку і посилена увага від місцевих медіа і громадських організацій до цієї міської ради. Тому почалося все звідти. Далі це поширилось на територію України. Я хочу звернути також увагу на те, що у нас сьогодні ще є дві спікерки, які разом з нашою організацією були долучені до цієї моніторингової кампанії. Це депутатки Кропивницької міської ради Анна Зарічня і Наталя Чередніченко. Вони розкажуть, як їм було під час цієї моніторингової кампанії. А зрештою, сама кампанія полягала в тому, щоб по певним критеріям подивитися, наскільки депутати місцевої ради відповідають цим критеріям і в першу чергу дотримуються законодавства, свого ж законодавства. Наприклад, є в нас два профільних закони, які депутати місцевих рад мають не просто знати, а користуватися щоденно ними. Це закон України про статус депутатів місцевих рад і закон України про місцеве самоврядування. Так от, наша діяльність саме в жовтні і листопаді була присвячена одному такому законодавчо визначеному обов'язку, а саме вести прийом громадян. І як ви, можливо, знаєте, якщо ні, то я скажу, що прийом громадян має вестися не рідше, ніж один раз на місяць. Якщо рідше, то там уже є певні негативні юридичні наслідки. Якщо вам буде цікаво, ми трошки пізніше можемо навіть і про це поговорити. І от, власне, для того, щоб зрозуміти, як наші 42 депутати і депутатки дотримуються цього обов'язку, ми розуміли, що дуже малий сконцентрований час. І для того, щоб була, знаєте, така релевантна інформація з приводу того, чи веде прийом депутат, чи не веде, потрібно було пішки ходити фізично до кожної приймальні і стукати в двері, да, наприклад, дивитися, чи на місці у визначений час депутати місцевих рад, і вони готові вести прийом громадян, чи є там люди, чи це якось по-іншому відбувається. От, власне, така картина була. Для того, щоб ми ж могли швидко це зробити, в рамках кампанії передбачено було залучення молоді. І ми залучили студентів і студенток правових факультетів, і в першу чергу це був Центрально-державний університет імені Винниченка, факультет правознавства. Дуже гарна була співпраця, і студенти разом спочатку з нами, потім самі відвідували, власне, ці громадські приймальні. Я думаю, якщо вам буде цікаво, то ви можете також поставити запитання, запитати це у наших студентів, які сьогодні присутні. Це учасники і учасниці саме цієї моніторингової кампанії. Ну, я думаю, що пора вже переходити до таких невеликих результатів. У нас є підготовлена презентація. Я прошу от перший слайд поширити. Це, власне, певні такі цифри, які говорять про що. Перше, прийом, проведення прийому.
підтверджено і не підтверджено. Там також, дивіться, є екран, там можна. А, це як і я з телефону дивлюся. Підтверджено 79%, не підтверджено 21%. Що це значить? Це означає, що ми не отримали по 21% депутатів, як вони ведуть прийом і де вони ведуть прийом. Всю інформацію щодо адрес, наприклад, де цей прийом здійснюється, ми брали з сайту міської ради. Там по кожному депутату і депутатці, їхньому профілю є інформація. Ви можете туди зайти, подивитися, що такий-то депутат веде прийом такі-то дні, такі-то години і в такому-то приміщенні. От. І, власне, з'ясувалося, що по 21% інформація на сайті була нерелевантна, неактуальна. Вона не відповідала дійсності. Там або за цими адресами взагалі не було ніяких приймалень, або ті контакти, які були зазначені, також не відповідали і не просто не відповідали, а взагалі такий, да, ми телефонуємо, цей контакт на сьогодні, на даний момент не обслуговується. Ось така історія з цими 21%. А по формах здійснення прийому, ви бачите, нас розподілилися 52%, це ті, хто ведуть прийом офлайн. До речі, онлайн прийом не заборонено законом, тобто про нього нічого не сказано, але й немає прямої заборони, а якщо не заборонено, значить дозволено. Тому у нас 27% депутатів використовують мікс, ведуть і офлайн, і онлайн. Які це депутати? Це депутати, які або фізично не знаходяться на території міста Кропивницького. У нас є такі депутати. Також депутати, які на даний момент перебувають в ЗСУ. І, власне, в принципі, от все. Це дві категорії депутатів. А ще одна є депутатка, яка перебуває в декретній відпустці. От, приємна така, да, якби підстава для того, щоб говорити, що я можу проводити онлайн. Це дуже добре, коли людина розуміє, що ніхто не скасовував ведення прийому, тому навіть якщо є поважна причина, проводиться цей прийом, але онлайн. І не підтверджено 21%. От, власне, така статистика. Далі нас цікавила цифра, можемо наступний слайд. Нас цікавила цифра по тому, а яка ж середня кількість відвідувачів на одному прийомі у депутатів є. Середня кількість досить таки невелика, до 5. Могло бути взагалі, що одна людина прийшла, дві людини прийшло. І до 5 – це 27%. Переважної більшості – це 5-10 відвідувачів, 10-15 – лише всього 15%. Ну, а більше 15 немає ні в кого. Так, щоб за один раз на прийом прийшли. Далі по адресах. Я вже зазначала, що ті 21% – це якраз ті депутати, по яких не були не підтверджені ні адреси, ні контакти. І ось на наступному слайді ми можемо прямо це подивитися в відсотковому значенні. Будь ласка, якщо можете наступний слайд нам дати. Дивіться, по адресах 76% – це актуальні дані, все решта – ні. По графіку 71% актуальні дані, решта не актуальні. 79% це актуальність контактів. Тобто з цього всього ми маємо говорити про те, що на сайті Кропивницької міської ради ця інформація має оновлюватися. І ми запитали розпорядників сайту, а чому така ситуація склалась. Виявляється, що депутати мають самі звернутися і дати релевантну інформацію. Якщо депутат чи депутатка не звертається, не надає інформацію, звичайно, що нема з чого оновлювати. Там висить ота інформація, яка, наприклад, була ще до війни. Ми розуміємо, що з початком дії воєнного стану змінилися і адреси громадських, могли змінитися адреси громадських приймалень. Ми розуміємо, що контакти могли помінятися і багато інших, да, моментів. Але, тим не менше, якби цю інформацію для того, щоб виборці розуміли, куди їм звертатися, бо я також думаю, що виборці, так як і ми, користувалися сайтом і дивилися, де шукати свого депутата.
Облаштування приймальні вивісками, 90% облаштовані вивісками, і це хороша інформація, і 3% не облаштовані. Тепер давайте подивимося, а де ведеться, здійснюється прийом громадян, в яких саме приміщеннях. Оце для нас теж було дуже цікаво. Наприклад, 3% – це ті приміщення, які виділені міською радою для потреб депутата, всього-навсього. Є 9% ті, хто ведуть на робочому місці. Це будь-які там підприємства, комунальні підприємства, структурні підрозділи міської ради. На робочому місці 13%, тобто в комерційних установах. Ну, що ви знаєте, це все проходило без відриву від трудової діяльності, де працюю, там і приймаю громадян. От якось так. 6% самостійно організоване приміщення виключно для депутатських потреб. Таких мало, тому що ми розуміємо, що це ресурси, це задорого, і, власне, щоб не було великих затрат по цьому прийому, бо я думаю, що більшість знає, а якщо не знає, то особливо для наших глядачів хочу сказати, що депутати місцевих рад не отримують заробітної плати. Це робота на громадських волонтерських засадах. І тому дуже важливо розуміти, що облаштування приймалень за власні ресурси – це така затратна частина бюджету. І 66% депутатів ведуть прийом у приміщеннях організацій партій. Тобто ми розуміємо, що всі балотувалися за списками політичних партій. Це нормальна практика – організувати там же приймальню і можливість, власне, здійснювати прийом. І ще у нас є наступний слайд, будь ласка, це як депутати інформують про здійснення прийому громадян. Надають інформацію для розміщення на сайті Ради – 91%. 9% розмістили інформацію на сайті партії або на сторінці партії. 24% одноразово поширили інформацію у себе в соціальних мережах про те, що такого-то дня, такі-то години буде вестися прийом. Наступне, 24% перед кожним особистим прийомом інформують про події в себе в соціальних мережах. І, власне, от таким чином розподілилася ця статистика. І, власне, нам було цікаво також, а з якими питаннями звертаються виборці до депутатів і депутаток міської ради, точніше. І в нас є наступний слайд, будь ласка, зверніть на нього увагу. Я думаю, що тут левова частка, 45%, це матеріальна допомога. Думаю, що колежанки, які тут знаходяться, підтвердять, що матеріальна допомога – це є прямо таке в топі питання. Житлово-комунальне господарство і благоустрій – 70%. Також дуже актуальне, злободенне питання для кропивничан. 27% – гуманітарна допомога, 39% – тарифи, 39% – транспорт і дорожнє господарство – і, власне, все за нашою статистикою. От така цікава історія, якби по місцевій специфіці нашої моніторингової кампанії. І я би хотіла також зараз, щоб свої враження від того, як було долучитися до цього моніторингу і надавати інформацію, і проводити зустрічі з нашими студентами, саме нашим депутатам, депутаткам Кропивницької міської ради, то я би хотіла, щоб наші колежанки поділилися цими враженнями. Пані Наталі. Дякую. Ну, зрозуміло, що таку процедуру, назвемо як атестація депутатів місцевих рад, я проходила вперше, тому це була такий хвилюючий процес, адже дійсно для того, щоб бути готовою до зустрічі з моніторинговою групою, я проаналізувала всі свої прийоми, які здійснювалися за час моєї діяльності як депутатки місцевих рад, теж намагалася їх покваліфікувати за напрямками звернення, і ми попрацювали в цьому, і це ж якраз і виявило ті основні проблеми, які хвилюють містян, які зверталися.
Так само я веду прийоми на офісі партійної організації. Це досить зручно, можу сказати, тому що дійсно в такому випадку мешканці можуть зрозуміти, до якого депутата, з якими питаннями може звертатися, чи по округу, чи по напрямку діяльності в міській раді. Ну і хочу зазначити, що дійсно я відзначила, що саме депутати, які звертали, саме мешканці міста, які зверталися до мене, вони зверталися і за округом, і за напрямком діяльності, оскільки я очолюю постійну комісію з питань охорони здоров'я, освіти, культури та спорту і соціальних питань, тому всі ці якраз напрямки і були тими, за допомогою з яких зверталися мешканці. Хочу зазначити ще такий вид прийому, який особисто я здійснюю, це виїзд на місце, адже коли мешканці звертаються з питаннями, які стосуються ЖКГ, які стосуються тарифів, то вони запрошували і на збори мешканців відповідно за місцем проживання і на подвір'я своє, де відбувалася та чи інша проблемна ситуація для того, щоб саме цю проблему усувати. Тому можна сказати, що за відзначенням проблеми, коли, наприклад, мешканці телефонували і кропивничани на партійні офіси, ми з ними обговорювали саме проблему, з якою вони звертаються, то були і виїзні прийоми, там, де не один-два мешканці приходили, представники від групи людей, а там, де якраз можна було на місці поспілкуватися з містянами і відзначити, що трапилось, яка ситуація, яким шляхом можна знаходити її вирішення. Тому якраз і можу сказати, що процес моніторингу, він з однієї сторони контролюючий, з другої сторони він допомагаючий, адже дійсно є ті моменти спілкування з кропивничанами, які вимагають відвідування їх на самому місці виникнення ситуації. Дуже цікаві група звернень, яка стосується пропозицій кропивничан щодо покращення життя в місті. Це і перейменування вулиць, це якісь пропозиції щодо організації саме спортивних локацій для кропивничан. Тому зрозуміло, що тут обидва шляхи прийому застосовували, і в місці прийому, і з виїздом до людей. Тому якраз дуже цікаво мені було підсумок моніторингу подивитися, адже саме всі ті напрямки, які я для себе виділила, з якими я працюю, дійсно були відображені в презентації. Ну і, але декілька пропозицій лунало протягом моєї депутатської діяльності, тому в мене ще визначився такий додатковий напрямок, як пропозиції щодо покращення життя в місті. Дійсно цікаво працювати, тому що студентство – це саме та передова група людей, які завжди в топі обізнаності щодо міських проблем. Вони оперують законодавчими актами, вони їх дуже добре знають, тому це було дуже цікаво. Дякую за таку активність. Дякую, пані Наталю. І ви знаєте, що за статистикою найбільше звернень наступних від громадян – це скарги і заяви. Пропозицій завжди практично, дуже мало. І тут дуже класно, що все-таки є пропозиції від громадян. Це значить, що наші громадяни стали більш активними. А це вселяє певну надію, що демократія буде більш така активна і усвідомлена. Анна Зарічна, вона дуже полюбляє працювати з молоддю. Орієнтується, це її цільова аудиторія, і, власне, також проводила зустрічі з нашими студентами, окрім того, що на самому прийомі громадян також зустрічалися. Я думаю, є що сказати з цього приводу. Всіх вітаю. По-перше, хочу сказати, що з атестацією депутатів місцевих рад я вже знайома 3 роки, майже з першого року каденції я
вперше навчалася у вас, проходила тренінг, як бути ефективним депутатом, тому що я дійсно не дуже була досвідчена в цьому напрямку на той момент, і мені було цікаво максимально бути корисною для своєї громади та для своїх виборців. Також в минулому році я читала щорічний моніторинг, і навіть писала там, що було помилково мій звіт написано про мене, тому що написали, що рекомендують мені більше ходити на комісії, хоча в мене 100% завжди відвідуємості, бо я ж голова постійної комісії з питань економічного розвитку, підприємництва, промисловості та регуляторної політики. Дуже таке довга назва. Що хочу сказати, що в принципі свій прийом я веду регулярно, не тільки офлайн, але й онлайн, і навіть коли мені телефонують виборці з певними там з проханнями, я завжди відкрита, можу організувати зустріч, підійти як в наш партійний офіс, так і проконсультувати по телефону. З молоддю мені було надзвичайно приємно, тим паче, що до нас вона ще потім завітала на нашу постійну комісію, в нас на минулому тижні, якраз засідання постійної комісії, ми готувалися до сесії, тому з молоддю ми вже більш детально поспілкувалися, дуже була жвава така дискусія, дуже багато чудових запитань. Ну і взагалі я завжди кажу про те, що я надихаюся молоддю, мені дуже приємно показувати їм приклад, і свою депутатську діяльність я висвітлюю досить часто на соціальних мережах, майже, знаєте, таке закулісся, можна сказати, показую і по кабінетах міської ради, тому принагідно можете підписуватись також, і мені дуже приємно, якщо будуть ще якісь пропозиції стосовно того, що було б цікаво. Ну, і я завжди кажу про те, що молодь – наше майбутнє, і хочеться, щоб якомога більше було молодих облич в політиці, і, звісно, ми працюємо і проти певних, виступаємо проти певних стереотипів і дискримінації, проти жінок в політиці, і загалом проти молоді, тому не треба боятися, треба рухатися тільки вперед і покращувати, адже нам ще наближувати перемогу разом, жити в європейській родині і здобувати краще майбутнє для наших майбутніх поколінь, українських дякую. Поколінь. Дякую вам. Ну, дивіться, це насправді перший етап моніторингової кампанії. Наступний етап, він розпочнеться з того, що ми будемо запитувати інформацію у міської ради про відвідуваність. І, власне, там ми можемо подивитися, а як за перше півріччя відвідували, наприклад, депутати міської ради сесії, засідання сесій і засідання комісії. Це є дуже важливим, так як і прийом громадян, тому що ці обов'язки, вони респондуються з певними такими підставами у процедурі відкликання депутатів місцевих рад за народною ініціативою. І от якщо депутат чи депутатка пропустили більше, ніж 50% засідань, сесій чи комісій, а це вже є кейс на відкликання депутата за народною ініціативою. Особливо цим користуються політичні партії, розуміючи, що такий час, що треба дивитися на ефективність, на відповідність тим чи іншим критеріям фракційним і таке інше. Тому наступний етап буде саме з цим пов'язаний. Я думаю, що є якісь певні враження, рефлексії в наших студентів, які були долучені до цієї кампанії. Можливо, ви хочете щось сказати. Як це, настільки вам було складно, цікаво, труднощі якісь були, з чим ви зіштовхувалися? Можливо, якісь казусні ситуації, виганяли, не впускали? Ні, казусних ситуацій, що виганяли, не впускали, ні. Були такі депутати, що не приходили завчасно до своїх дільниць, тому і не було можливості з ними порозмовляти. А сама по собі ініціатива, вона дуже самі по собі цікава, тому що ходіння на семінарах, лекціях в університеті – це само собою наш обов'язок, але також хочеться більше вийти за рамки і на практиці вже дізнатися, як самі працюють депутати на своїх дільницях. Ну і зі свого досвіду приймання участі в даній ініціативі, всі депутати, яких я відвідував, це було десь максимум 4 депутати, всі відповідали на мої запитання, чим я більше цікавився. І, в принципі, ініціатива була дуже нормальна, дуже сильно сподобалося. Дякую всім організаторам, які дали, в принципі, таку можливість
поспілкуватися з, ну, з депутатами. Я вважаю, що це в першу чергу дуже правильно, оскільки це є ну, ознаками демократичності, оскільки сам по собі доступ до місцевих депутатів, тобто людей, які безпосередньо впливають на добробут нашої громади, політики нашої держави, це, ну, сам по собі є демократія. Дякую, дякую вам. Будь ласка, в журналістів, якщо є запитання до учасників моніторингової кампанії, до наших депутаток. А можна спитати? Да. Ось ви казали, ви звертались до міської ради щодо вказаних адрес тих депутатів, які, ну, застарілих адрес, да, прийому старих, ну, дільниць цих депутатів. Громадських приймалень. Ну, так, так. Громадських приймалень. Наскільки я зрозуміла, міська рада сказала, що депутат сам повинен оновлювати, надавати інформацію, так, про те, що є зміни в контактах, в адресі. І потім ті, хто розпорядники цього сайту, і хто, скажімо, оперує цією сторінкою, додають цю інформацію. А дивіться, якщо на протязі довгого часу ця інформація не змінюється і громадська приймальня все ж таки не працює, як, можливо, міська рада або може вплинути на це? Ну, дивіться, єдиний механізм, як вона може вплинути, сама міська рада, це, власне, бути активною в пошуці цієї інформації. Інший механізм, про який я вже сказала, це відкликання депутата за народною ініціативою, наприклад, якщо це є нездійснення прийому громадян. Це дуже-дуже серйозна підстава. Але це може бути, як і громадяни можуть відкликати, так і політичні партії. Фракція, в першу чергу, може впливати. До фракції треба звертатися, до керівника і питати, а де ваш депутат, чи здійснює прийом і таке-таке інше. Аня, так, да. Я б хотіла додати так, із практики як депутатки. Ну, по-перше, все одно працівники апарату, вони як мінімум раз на рік уточнюють цю інформацію, аби оновити. Тому інформація щороку 100% оновлюється, тому що ми ще як депутати маємо звітувати. Ну і в принципі, звісно, все залежить і від особистої відповідальності кожного депутата та депутатки, але зазвичай, повірте, в міській раді все одно це питання координують та контролюють. Тому я думаю, що дуже мало таких депутатів чи якихось адрес, які не сильно там. Ну, в основному, якщо цікаво, які це адреси. Це ті громадські приймальні, де мали би здійснювати прийом громадян депутати, які входили в фракцію ОПЗЖ. А так як ви знаєте, що ця фракція, ця політична партія заборонена сьогодні в Україні, депутати вийшли з цієї фракції, ну, автоматично фракція розпустилась. І, власне, вони, і хоч ми і не ведемо зараз моніторинг відвідуваності, але знаємо точно, що вони практично і сесії, засідання сесії не відвідують. Ну, так от дуже рідко це відбувається. І, звичайно, є проблематика з тим, де знаходяться їхні приймальні, бо громадська приймальна політичної партії зачинена, не працює. І жоден контакт жодного представника цієї партії, окрім Анни Ніжнікової, також не працює. До речі, Анна Ніжнікова сказала, що прийом громадян здійснює онлайн, здійснювала офлайн до того, як у неї виникли певні сімейні обставини, в неї мама була тяжко хвора в Німеччині. І якраз коли ми свій моніторинг розпочали, це кінець жовтня, листопад, то на той момент вона цей прийом не здійснювала, бо фізично не була присутня у місті. А всі решта представників цієї фракції, ну от, ситуація така, невідома. Можливо, колежанкам відома ситуація з когось із депутатів, яких ми, ну от, по цій фракції. Я не знаю. Ні, на жаль. На жаль. От. І це, до речі, дуже актуальне питання не тільки для Кропивницької міської ради, а для всіх місцевих рад, так само для Верховної Ради. Мова йде про те, що якщо забороняють політичну партію, то як ставитись до тих депутатів, які балотувались від цієї політичної партії. Тому що механізму припинення повноважень, на жаль, немає. Є зараз, до речі, законопроект Галини Янченко у Верховній Раді, яка цього говорить, в цьому законопроєкті просить, щоб на 10 років позбавити можливості балотуватися. Але це на наступних місцевих виборах. А так як у нас зараз діє воєнний стан,
то, власне, депутати від цих цієї політичної партії, вони є діючі депутати і мають здійснювати всі свої обов'язки згідно законодавства. Це є дуже важливо. Скажіть, будь ласка, чи буде у вас наступний етап і буде звіт в такому ж вигляді, в відсотках, чи будуть прізвища? Дивіться, будуть і відсотки, будуть і прізвища. Чому? Тому що там персональна відвідуваність. Тут у відсотках, бо практично, от окрім фракції ОПЗЖ, всі решта прийом здійснюють. Немає непідтверджених даних, що прийом не здійснюється. Є такі, що міксують онлайн з офлайном. Є одна депутатка, яка перебуває за кордоном, але в той момент, коли вона за кордоном, в визначений день там є її помічники, вона приєднується онлайн, бо це особистий прийом. Бо в деяких, знаєте, громадських приймальнях ми зіштовхнулися з інформацією, що ми завжди там, наприклад, наші помічники є, не помічники ведуть прийом, особистий прийом депутата. Це супер важливо, це зрозуміти. Але онлайн прийом не заборонений, також як і онлайн долучення до сесії. В регламенті Кропивницької міської ради передбачено, наскільки я пам'ятаю, да, онлайн. Інше питання, наскільки це ефективно. От. Але те, що є така можливість і регламентом це передбачено, то, в принципі, значить, це законно. Можна говорити про законність цього підходу. Тому говорити по прізвищам, я думаю, ви так знаєте фракцію ОПЗЖ, я її назвала. Там другий так буде цікавіше. Да. Далі у нас є депутатка, яка в декретній відпустці, це Ірина Романескол, яка практично в той момент, коли ми розпочали моніторити, вона пішла в декретну відпустку. І зараз уже я вчора читала в неї на сторінці, вона написала, що я виходжу на роботу і вже здійснюватиму прийом громадян. Ну, тобто така ситуація з цим. А всі решта ведуть прийом так, як це передбачено законодавством. Власне, тому, якщо по конкретному прізвищу в нас є. Буде цікаво вже в другому етапі, тому що там конкретно по кожному депутату відсоток відвідуваності засідань, сесій і комісій. Тому хочу ще раз звернутися до наших шановних депутатів і депутаток, що, будь ласка, відвідуйте засідання сесій і комісій, це є супер важливо, тому що 50% пропуску за рік таких засідань – це є підстава для відкликання за народною ініціативою. Ну, і я думаю, що нікому не хочеться бути в списку прогульників. Ну правда. Тому, власне, завчасно бачите, говоримо про те, що така моніторингова кампанія буде. Як ми це взагалі робимо? Тобто, це, знаєте, це супероб'єктивний моніторинговий підхід. Ми запитуємо у апарату Ради, інформацію через запит інформаційний, скільки депутатів відвідували таке конкретне засідання сесії. І тоді, як ми зводимо цю інформацію по кожному депутату за всі ті засідання, які були під час такого-то року. Абсолютно дуже проста інформація. І от буквально рік зараз завершується. А десь кінець січня ми почнемо, лютий, почнемо збирати цю інформацію. В лютому ця вже інформація має бути за 2023 рік. Ну і там вже, ну це вже супероб'єктивно, це не можна вже сказати, що, не знаю, там Київстар не працював 3 дні, та до мене могли дозвонитися, чи ще щось. Тут вже, от, власне, інформація, яка йде з апарату Ради. А крім громадськості, чи немає такого механізму, там, не знаю, червона якась лампочка загорілася, коли 50% не відвідав, він вже не може проголосувати, вже давайте щось з ним вирішуйте. Немає такого механізму, це, знаєте, вже зі сфери фантастики, щоб так, якби це було. Самі політичні фракції не зацікавлені в цьому, розумієте? Зараз ми бачимо по тій практиці, яка є в Україні, по відкликанню, да, депутатів за народною ініціативою, то в більшості одна підстава – це порушення партійної дисципліни, в зв'язку з цим виключають із фракції, і от оця підстава є для відкликання. А там же, крім цієї підстави невходження в якусь із фракцій, там ще 4 підстави.
От, це якраз і неведення, не здійснення прийому громадян, це пропуск засідань. Розумієте, це і порушення законів України, Конституції, це невідповідність практичної діяльності депутата, оті передвиборчій програмі, з якою депутат йшов чи депутатка йшла на вибори. Тобто ще чотири підстави, а чомусь так більше користуються цим. Ну, власне, ось так. У нас є, до речі, прецедент відкликання за народну ініціативу і тільки не в міській раді, а в обласній раді депутатки. Ось теж. Цікава там історія. В Кіровоградській обласній раді. Так. Можна питання? Так, будь ласка. Я придумала, сиділа і придумала якраз питання. Які ви плануєте активності на 2024 рік, де буде залучена молодь? От такі якісь приблизні, мабуть, проекти, як вони проводили моніторинг, ходили, да? Планується? Так, я зрозуміла. Ну, вже відвідувань громадських приймалень вже ні, ми цей етап завершили, але це, можливо, будуть зустрічі з депутатами місцевої ради. Це можуть бути такі ж відвідування, наприклад, засідання сесії. Ми ще цього не робили, це теж було би цікаво. Але, наприклад, екскурсію до міської ради ми провели. Я дуже дякую Ані Зарічній, яка, власне, долучилася до цієї ініціативи. Також хочу принагідно подякувати секретарю міської ради пані Колюці, який з такою зацікавленістю зустрів цю пропозицію. І, власне, виступив, розказав про діяльність ради, показав усі приміщення, де відбувається сесія. Побували студенти наші на засіданні комісії. Ну, так от був цікавий такий формат. А до обласної ради можна зробити? Нас, на жаль, обласна рада не долучена до моніторингу. Я скажу чому, тому що це додатковий час на моніторинг, це перше. Але все ж таки обласні ради, вони не оперують великими бюджетами. Їх там дуже невеликий бюджет. Ну, просто, щоб ви простими словами розуміли, бюджет обласної ради – це практично на утримання апарату ради. І все. Гроші на програми, на житлово-комунальне господарство, благоустрій – цього нема. Це є в громадах. А так як обласні центри – це найбільші бюджети, тому в фокусі моніторингу саме міські ради обласних центрів виключно. Дякую вам. Дякую за такі ініціативи для молоді, тому що я, як також молодь, вважаю, що коли була студенткою, я не могла потрапити ні в міську раду на екскурсію, ні познайомитись ближче там з депутатками, депутатами. Тому це дуже круто, що ви це робите. Молоді. Це подобається, це класно. Дякую вам. Дякую вам також за участь цій прес-конференції, презентації наших результатів моніторингової кампанії «Атестація депутатів місцевих рад». Якщо є ще запитання, готові відповісти. Якщо запитань нема, то ще раз дякуємо і до нових зустрічей. Дякуємо.